Поэтому неправильное суждение, что клещи на деревьях, клещи ливания. У нас в Запорожской области актуально заболевание. В городі Запорожжі 6 видів. В місті Запоріжжя 6 видів іксодових кліщів. У Запорізькій області таких видів 8. Потрібно сказати, що з даних видів кліщів найнебезпечніші так звані собачі кліщі або іксодус ріцинус – латинська назва. Вони досить часто трапляються і практично домінують. Ось із цих постраждалих людей то 60% були укушені саме цим видом. Поэтому неправильное суждение, что клещи на деревьях, клещи на деревьях. Уважаемые жители Запорожской. Шановні жителі Запорізької області, гості нашої області, будь ласка, виходячи на природу там, де можливий напад іксодових кліщів на вас, правильно одягайтеся, будьте уважними, оглядайте один одного для того, щоб запобігти укусу даних членистоногих. А якщо ви попереджені, значить все в порядку і ви не захворієте. І ніяких членистоногих, і відповідно наслідків їх укусів вам не загрожує.